Хмельницькому відбулася 41-ша сесія міської ради. З усіх 86 питань порядку денного прийнято відповідні рішення. Зокрема, затвердили нову редакцію статуту Хмельницької міської територіальної громади, де, за словами міського голови Олександра Семчишина, врахували права внутрішньо переміщених осіб та зрівняли їх з жителями громади. Також внесли зміни до бюджету і, як наслідок, до програм, пов'язаних із підтримкою сил оборони. Сьогодні ми скоригували видатки в сумі на понад 15 мільйонів гривень для кількох підрозділів Сил оборони. Це видатки, які ми передбачаємо їм, і за ці вони видатки самостійно купують або ремонтують те, що вважають за потрібне. В основному це придбання БПЛА РЕПРР, те, на що найбільше ми сьогодні виділяємо кошти. Крім того, ми передали одним з проєктів рішень з комунальної власності в державну власність частину майна, це автозапчастини, для одного з підрозділів Сил оборони для ремонту автомобільної техніки. Ухвалили рішення про надання матеріальної допомоги. 25 домогосподарств отримують матеріальну допомогу після терористичних атак російської терористичної недодержави на майже 570 тисяч гривень. Також 22 родини полонених або безвісти зниклих наших воїнів отримують матеріальну допомогу по 60 тисяч гривень. Там загальна сума 1 220 000. Продовжили відводити земельні ділянки під зелені зони. Загальна площа, яку ми сьогодні відвели, це прибережні смуги, 207 гектарів. Це унеможливлює будь-які дії, пов'язані з забудовою на цих територіях.